Сьогодні ми вам вручаємо кошти, які зібрали волонтери фонду, які так необхідні ваші на лікування ваших діточок. Це додаток для тих коштів, які були зібрані під час проведення велозабігу, благодійного концерту, та, які зібрали до Богданської ради. Мешканці міста, жертвуючи ці кошти, ще раз підтвердили, що дійсно благодійність – це дорівнює любов. Дякую всім небайдужим людям, які допомогли нам фінансово продовжити життя моїх дітей. Дай Бог всім щастя, здоров'я в першу чергу, натхнення для життя. Дуже-дуже всім дякую. Любити себе, бо вони одна другу дуже підтримують. Над ними ще й працювати щоденно, постійно підтримуючи медикаментами, фізично, морально, фінансово. Дуже треба багато працювати. Все в нас буде добре. Ми будемо боротися за себе. Thank you.